ток-шоу «Кримінал». Пані та панове, зустрічайте! Катерина Трушик, Слава Варда. Робота, яка має приносити гроші, а в ідеалі ще й задоволення, може надовго вас вкласти в лікарняне ліжко. Травми, ампутація чи навіть смерть на робочому місці. А керівник після цього може просто розвести руками. Або ж взагалі зробити винним свого працівника. Виробничі травми – тема нашої програми сьогодні. Історії, котрі ми вам розкажемо, жесть крутіша за жесть. Чи слід запровадити іспит на знання техніки безпеки на промислових підприємствах? Таке питання ми поставимо сьогодні нашим присяжним. Їх 12, вони глядачі з нашої студії. Різного віку, різної статі соціального становища. Усе як на справжньому суді. Ну, допомагати нам сьогодні розбиратися у темі будуть наші експерти на цих місцинах. Голова громадської ради при МВС України пан Володимир Мартиненко. Вітаю. Адвокат Інна Мірошніченко. І голова Державної служби України з питань праці Роман Чернега. Пан Стаслав, вам дякую, що з нами. Робоча зміна для 8 працівників сумського підприємства, де виготовляють кришки для пляшок, закінчилася на лікарняних ліжках. Усе трапилось 28 вересня. Посеред робочого дня на заводі пролунав вибух, а далі спалахнула пожежа. 10 людей постраждали, 2 з них досі у тяжкому стані в опіковому центрі. Увага на екран. Вогонь та чорний стовп диму – так палав один з цехів з виробництва ковпачків для пляшок в Сумах. Спочатку на заводі трапився вибух, а потім розпочалась пожежа. Близько 30 рятувальників намагалися приборкати полум'я. У вогні опинились 50 квадратних метрів підприємства. Полум'я охопило виробниче обладнання цеху та швидко ширилось утеплювачем стін. Вибух стався на заводі «Гуала Кложерс Україна» посеред робочої зміни. У цей момент в приміщенні було 19 працівників. Чому рвануло, робітники не знають. А як це все сталося? Ну, не можу. Буде слідство, воно вияснить причину. 10 працівників постраждали, 8 з них ушпиталили, 2 після обстеження відпустили додому. А ось 3 постраждалих у вкрай важкому стані опинились в реанімації. Опіки обличчя, голови, тулуба, рук, ніг, і плюс вони надихались оцими продуктами горіння. Що там горіло, це вже скажуть спеціалісти, ми не знаємо, але це опіки полум'я. Найбільше постраждав один з чоловіків. У нього 70% опіків тіла. Його відправили до Харківського опікового центру. Транспортували літаком. Пілот, який і доправив постраждалого до лікарні, розповів, головне під час таких перельотів бути максимально обережним. Скільки тривав політ, як він пройшов? Година 15. Година 25. Як пройшов? Нормально. Пацієнт стандартно, як анестезіолог, з ним знаходився. Пацієнт, ну він при свідомості, він навіть, я з ним розмовляв, пацієнтом. Там 70% опіки тіла. Просто, щоб підтримати, тому що там було, там не той стан, тобто ми не так, що вільно розмовляли. Він просто відповідав такими однотипними реченнями і все. Тобто він був контактний. Ще одну жертву вибуху – жінку – до Харківського опікового центру привезли на автомобілі. У неї 40% опіків тіла. Припускають, що саме ці 2 постраждалих були в епіцентрі вибуху. Відомо, що рвануло обладнання. А вже наступного дня після нещасного випадку у ЗМІ з'явились пояснення від керівництва заводу. За їхньою версією, вибух стався під час лабораторних досліджень, які проводила стороння організація. Під час проведення цих робіт внаслідок порушення техніки безпеки працівником сторонньої організації, що здійснювала такі виміри в присутності інженера з охорони праці заводу, відбулося прорізання отвору у технологічному каналі, що призвело до загорання та вибуху. Винних у цій справі встановить слідство. Нині відкрито кримінальне провадження за фактом порушення правил безпеки. Пане Романе, скажіть, будь ласка, нам трошки детальніше, якщо можна, от про це підприємство і про ту історію, коли стороння організація проводила якісь досліди, про які чи то не знали, чи то якось не регламентували їх. Насправді ситуація складалася
мало не трагічна, тому що, дякувати Богу, люди всі залишилися живі, але, як ми побачили з матеріалів, двоє людей отримали дуже серйозні опіки. Одна особа, власне, Олексій Аблєєв, це той, якого доправляли авіацією цивільною до Харкова з Сум. І ми на сьогоднішній день маємо підстави вважати, хоча справа дійсно кримінальна, вона перебуває в процесі розслідування, призначена судово-медична експертиза, технічна експертиза. І, власне, ця людина, ця особа, на нашу думку, стала винуватцем того, що відбувся цей вибух. Тому що він був дійсно працівником сторонньої організації, яка надавала послуги цьому підприємству по, скажімо так, встановленню рівня викидів шкідливих речовин при виробництві оцих, як можна на перший погляд подивитися, таких безпечних ковпачків, так, таке наче просте виробництво, але, на жаль, ми бачимо, до чого воно призвело. Власне, проведення врізання оцього технологічного отвору ніякими нормами, в тому числі технічними, не було регламентовано. Це він і разом з цим інженером з охорони праці цього підприємства, на якому це відбулося, вони собі чомусь так вирішили зробити. Причому є цілий ряд вже на сьогоднішній день до досліджених етапів, як вони це робили. Вони, ну, скажімо так, робили це трошки не в тому технологічному процесі, як би мало робитися. Хоча був інженер з техніки безпеки задіяний у цьому процесі, нібито. Інженер з техніки безпеки цього підприємства, на якому проводились ці роботи. Підприємство саме по собі, воно доволі непогане підприємство. Воно складається з кількох, в тому числі, складських і виробничих приміщень. Частина цих приміщень є модернізованою, і вони в цьому році буквально в цій якраз модернізованій частині ще більше вдосконалили роботу технічних засобів автоматизованої безпеки, сигналізації і таке інше. В цій частині якраз ця частина більш таки, ну, доволі старша, можна так сказати, так, по віку її експлуатації. І там цієї модернізації поки що не було, і, власне, нагляд з охорони праці, він призвів до того, що через його неякість, в тому числі зі сторони основних працівників охорони праці, до таких от трагічних наслідків. Давайте запросимо до нас пілот Ігор Юрій Покосай. Даруйте, пане Юрію, ми бачили вас тільки що на екрані. А тепер, будь ласка, обіймайте вашу гостьову місцину. І розкажіть усе по порядку, починаючи із головного. Це ж не санавіація, ваше повітряне судно, чи все ж таки? Дивіться. Я представник такої організації «Цивільний повітряний патруль». Це організація, яка була створена в 16-му році на базі першого добровольчого авіаційного загону. Головне завдання, наші статутні завдання – це сприяння державі та її громадянам, сприяння Збройним силам, сприяння Державній службі з надзвичайних ситуацій, виконанні поставлених завдань. Така точна організація існує досить успішно в Сполучених Штатах Америки з 1941 року. Тому ми вирішили творити таку організацію. Це була ваша ініціатива допомогти доправити постраждалого в Харків? Дивіться, починаючи з 2016 року, нами, відповідно до наших статутних завдань, підписані меморандуми про співпрацю з рядом організацій. В тому числі, такий меморандум існує з Харківською обласною державною адміністрацією та Центром екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. От як безпосередньо це відбувається, або черговий лікар телефонує, або безпосередньо начальник центру і говорить, що є така необхідність пацієнта доправити з метою рятування життя. Себто не просто так і не кожному ви можете і повинні допомагати, та, а є якась градація випадків, в тому числі і трагічних, нещасних випадків, за які ви саме беретеся. Та? Дивіться, ну це ж лікарі вирішують, будемо так казати. Якщо є, ну є деякі маркери, коли до нас звертаються. Це в тому випадку, якщо є пряма загроза життю пацієнта і безпосередньо без літака, це виконати буде досить важко. Якщо, до речі, сказати, цей пацієнт у нас був ювілейний. Ювілейний – це 40-й пацієнт, якого ми врятували. Ну, такий собі, да, ювілей. 40-е життя, з них 35 дітей. Ну, а ось з цієї сторони, якщо дивитися, це дуже круто. 40-е врятоване життя. Це можу поаплодувати, до слова. Готуючись до програми, я багато почитала форумів і про цей завод. І скажу чесно, більшість пишуть про те, що завод майже ідеальний. Але бачите, і на таких підприємствах стається, ну, такі випадки жахливі.
Що це, людський фактор, Інна? Ну, звісно, людський фактор. Завод ідеальний. З якої точки зору його оцінюють? Умови праці, оплата праці, відпочинок тощо, взаємовідносини в колективі. Але на заводі можуть працювати декілька тисяч осіб, а вибух статися з вини однієї особи. І, звісно, не може нести увесь завод відповідальність за дії однієї особи. Це все просто людський фактор, на жаль, який... наніс таку шкоду великій кількості людей. Але ми не можемо казати, що завод поганий. Допоки слідство не визначить, з якої причини стався вибух, хто є винним, ми не можемо казати, що завод поганий, туди не треба йти працювати, звідти треба звільнятися. Володимир, ну от ваша оцінка ситуації. Дивіться, перше, на що я хотів би звернути увагу, те, що є зараз відкрита кримінальна справа за фактом цього вибуху. Вона розслідується, і санкція цієї статті, вона за 273 статтею Кримінального кодексу відкрита, і санкція цієї статті аж до 10 років ув'язнення, якщо будуть встановлені винні тим, хто там дійсно буде винен. Питання заключається в тому, що зараз проходить якраз цілий ряд експертиз відносно причин самого по собі вибуху, самого по собі загорання. І, відповідно, крім того, ще розглядаються питання відносно наслідків того, що там би могло бути, і відносно дії тих чи інших посадових осіб, які мали би забезпечувати і безпеку праці на цьому підприємстві, і далі реагували, відповідно, в той спосіб, який вони могли реагувати. А на що я хотів би звернути увагу, незалежно від того, яке би не було досконале підприємство, от якраз на цьому підприємстві працюють люди, і дуже багато залежить від виконання цими людьми і норм, з безпеки праці, дотримання оцих всіх фактів, оцих всіх пунктів. Відповідно, як ми бачимо, такі трагедії, вони інколи, але трапляються, і по ним треба робити висновки. Знову ж таки, тут був і є інженер з техніки безпеки. Да? Значить, відповідно, та, люди проходили інструктаж, ясне діло, але ось особа стороння, вона не є штатним працівником цього підприємства. Як тут повинна бути складена технологія взаємодії? Хто повинен інструктувати цю особу і яким документом має посвідчений бути цей інструктаж? Дійсно, це було залучено до виконання цих робіт стороння організація екосистеми, якщо я не помиляюсь, вона називається. Був договір між цим заводом і цією організацією на виконання, власне, такого роду робіт. Ми на сьогоднішній день встановили наступне, що ця особа, оцей Олексій, якого, власне, пан Юрій доправляв, дякувати Богу, щасливо, що будемо сподіватися, що він все-таки одужує. Але ця особа не пройшла інструктаж, коли вона перетинає межу цього підприємства. Тобто, законодавством, законодавством про охорону праці передбачено, неважливо, яка особа, чи вона штатний працівник, чи вона не штатний, вона, коли заходить на якусь ділянку нову для неї роботи, вона повинна пройти так званий вступний інструктаж, так, який повинен загальні описатися правила поведінки на території, і в тому числі, конкретно вже, якщо виконується якась робота. Скажіть чесно, оцей інструктаж, він такий для галочки, чи він справді щось важить? Я вам хочу сказати, дивлячись, як його проводити, да, певно? Як його сприймати? Можна прослухати? Чи проводити? Як його сприймати? Дивлячись від того, наскільки поставлена серйозна політика відношення до безпеки своїх працівників на цьому підприємстві. Я на цьому підприємстві був десь, мабуть, роки три тому, але в цій частині ми були, яка більш модернізована, коли вони її тільки запускали там частину в роботи, тобто ми бачили, як вони відносяться. В принципі, політика самого підприємства, вона, я би сказав, на належному рівні. Але якраз от людський фактор і в даному випадку, можна сказати, така певна злочинна байдужість саме інженера з охорони праці, а цього працівника стороннього, щоб вони не прийшли оцей інструктаж, один йому не запропонував і не сказав, це у нас така політика, це ваш обов'язок, а другий також не наголосив на тому. І тут ще важливо відмітити, ми зараз встановили, що оця особа, оцей Олексій, який прийшов робити цю роботу, він не був в належних трудових відносинах з цією підрядною організацією. Тобто тут ще виникає один фактор, чому, власне, це все відбулося. Згорів живцем на підприємстві, втратила руку на роботі, загинув від вибуху котла. Статистика нещасних випадків на підприємствах просто жахає. Тільки за перше півріччя, вдумайтеся, цього року на виробництві загинули майже 200 працівників. Кричущі випадки травмувань на робочому місці. Увага на екран. Серпень 2017 року. Суми.
На місцевому заводі загинув 55-річний зварювальник. Чоловік впав з 2-метрової висоти. Як все трапилось, ніхто не бачив. Коли впав, він не може ніхто сказати, бо коли обнаружив його начебто майстер, він вже лежав там, упав невдало на рейковий візочок, на ньому лежали залізні заготовки з гострими кутами. Скривавлений робітник пролежав непритомним, та навіть коли його знайшли, керівництво заводу викликати швидку не поспішало. Руководство почало вирішувати, що робити. Тобто визивати скору, не визивати скору. Якщо городська скора забере чоловіка відсюди з території підприємства, то дальнейша робота цього підприємства, ну, скажімо так, намного будуть великі проблеми. Із розсічною головою та численними переламами чоловіка на руках тягли до прохідної. Йому стало погано, він втратив свідомість, винесли з пулу, його туди посадили і несли, тому що носилок немає. Лише за 2 години після травми керівництво заводу дозволило викликати швидку. Чоловік за кілька днів помер у лікарні. При отриманні таких тяжких комбінірованих політравм дорога дійсно кожна хвилина. Страшна травма на виробництві сталася із Оленою. Жінка поїхала на заробітки до Польщі, там працювала у пральні. Того фатального дня вона спробувала на ходу розправити білизну. Руку Олени затягнуло в барабан. Коли приїхали рятувальники, аби звільнити бідолашну, хотіли різати машину. Втім, власник довго відмовлявся. Ніхто мені експертажі не проводив в такій машині. Я всім хочу дуже подякувати, що я жива лишилася, бо що до того, що я могла б не жити. Згорів живцем на підприємстві. Цей жахливий випадок стався в Бердянську торік. Зайнялося на території заводу під час газозварювальних робіт. Внаслідок пожежі загинув 44-річний працівник. А це вже Кривий Ріг. В 2016 році на підприємстві, яке займається будівництвом залізничних шляхів, робітники помітили несправність котла, що обігрівав підсобні приміщення. Вони вирішили перевірити, і в цей момент той вибухнув. 3 працівників, які були поряд, отримали опіки, а 1 робітник від травм помер на місці. Приблизно 8:05-8:10 пройшов взрив шахтного котла отопления СДК-15. Пострадали 4 человека. Один человек – это смертельный. 2 в ожоговом отделении. 4-й от медицинской помощи оказано на месте, он отказался. Через що рвонуло, робітники не знають свою чергу. Керівники підприємства самі подали заяву до поліції. А вже в 2018 році стався ще один трагічний випадок, пов'язаний з цим же підприємством. Загинуло 3 людини. В електровоза відмовили гальма, він злетів зі шляху та врізався в інший електровоз. Загалом статистика травмувань на підприємствах невтішна. Тільки за перше півріччя цього року фонд соціального страхування зареєстрував 2335 нещасних випадків. Приголомшує той факт, що майже 200 з них смертельні. Та взагалі на виробництві від травми у цьому році загинуло на 9% більше працівників, ніж у минулому році. Героїня нашого сюжету Олена Романенко та її чоловік Андрій нині живуть в Польщі. Щоб дізнатися подробиці, як себе почуває жінка та чи добилась вона компенсації від власника фірми, на якій її фактично відірвало руку, ми зараз зв'яжемося з ним скайпом. Прошу, Андрію. Доброго здоров'я, ви нас чуєте? Алло, так, вас слухаю. Андрій, скажіть, як зараз почувається Олена? Ну, дивіться, як сказати одним словом, це якби нічого не сказати. Почувається на себе більш-менш добре, бо якби вже під часу. Тяжко їй якби повернутися до нормального життя, бо це більшість. Скоріше за це більше психологічна і моральна травма, і така серйозна. Так, турбують її болі турбують. Андрію, так воно відбувається. Так, фізіологічно, психологічно, це зрозуміло, дуже важко. От скажіть, будь ласка, є такий дуже важливий у цьому розрізі матеріальний аспект. Чи вдалося вам на тепер, станом на зараз, таки отримати компенсацію від роботодавства, і чи визнав він свою провину? Скажу з цього приводу так. Це підприємство, це правильне. Вони мали своє страховку свою мали. Так. І це була компанія ПЗУ, яка
комісія. За сумі це було 2000 злотих. Просидався, не було жодної ні копійки, ні жодної злот. Суддя не визнає своєї вини весь час, якби це був частний випад. Андрію, скажіть, а чи зараз працює Олена? Альона не працює. Андрій, дуже дякуємо вам за час. Бажаємо і вашій дружині, і вам щасливого подружнього життя, реабілітації. І хай все буде добре, але ви бачите, от такий випадок і теж на підтримці за кордоном. Так, а чи можна якось унеможливити такі випадки взагалі? Ну, чи знову ж таки, чи людський фактор, да, Володь? Ці правила техніки безпеки, вони виписані не тільки кров'ю, вони виписані навіть інколи людськими життями. І я хотів би звернути увагу на те абсолютно всіх, що ними нехтувати ні в якому разі не можна. Треба обов'язково звертати увагу і для роботодавця, і для тих робітників, бо насправді вони мають прямий контакт із оцими небезпечними речами. І незважаючи на те, навіть на журнали з інструкції, на самі по собі інструкції і на все інше, тут треба самому для себе розуміти, що техніка безпеки, вона прописується якраз у такими випадками. Вона прописується трагічними випадками, інколи навіть смертельними випадками. От так ми розуміємо все це ніби на папері і в свідомості дуже круто, та? Ми розуміємо, що і пристібатися треба за кермом, що не можна сідати п'яними за кермо, що нібито інструктаж з техніки безпеки на підприємстві, де є потенційно небезпечне для життя виробництва, це вкрай важливо. Але чому все ж таки в ряди годи ми нехтуємо цим? Давайте нашу гостю долучимо до бесіди. Це психолог Наталя Улько. Наталя, просимо, може ви нам дасте відповідь. Як це ми так влаштовані ментально люди, що нібито все розуміємо, а бачите, трагедії стаються і отак от відбувається. Тема дуже актуальна і вона двояка, двостороння. Тому що тут справді зачіпається питання безпеки самого себе. Наскільки я, як людина, готовий подбати про себе. Бути обережним і зберегти своє здоров'я, своє життя. Колись до рук мені потрапила книжка про пережиті катастрофи, яку зібрала журналістка. Вона інтерв'ювала багатьох людей, які вижили в техногенних катастрофах, заручників, авіакатастрофах. Тобто ті, які... Що таке надзвичайна ситуація? Що таке екстремальна ситуація? Да? Це завжди зіштовхування своєю безпомічністю, безпорадністю і незнанням того, тобто зі смертю, насправді. Що так? було спільно, що вони говорили? І от один із чоловіків, який пережив авіакатастрофу, він сказав дуже важливу річ. Коли стюардеса виходить і нам показує всі правила безпеки, лежать інструкції, а ми їх, каже, не слухаємо, як правило, і не читаємо. Але як мені це допомогло, тому що в момент цієї авіакатастрофи самі ті речі, про які вона говорила, я не пам'ятав, але колись я читав, як мені собі допомогти і врятували моє життя. То, може, варто було послухати її? І тут є один дуже важливий момент. Коли нам кажуть, що треба надівати маску на себе, коли випадає... коли розгерметизація салону, да, а з нами діти, дорослі, як правило, намагаються надіти на дітей цю маску. Да? Але насправді, чому так важливо на себе надіти? Тому що в нас є всього 15 секунд до відключки нашого мозку. Фізіологічного. Що таке 15 секунд? Це надіти. І оцей чоловік якраз і сказав, якби мені сказали безпосередньо, чому я маю це робити, що за цим може стояти, тоді би я був більш уважний, тому що я розумів би, що це моє життя. І тому те, про що ми говоримо, те, що кажуть колеги, так, є інструкція, все може бути в правомірному полі, але насправді, наскільки ти підходиш до свого життя, наскільки ти готовий нести відповідальність. Я правильно зрозуміла? На роботі треба показувати наочно, що може трапитися, щоб ти відповідально ставився до техніки безпеки? Ви знаєте, я вважаю, що треба проводити курси, що треба просто проводити зустрічі, керівництва. От, наприклад, якщо вернутися до сюжету, який відбувся в Сумах, я ж можу до нього вернутися. Так, абсолютно. Там є дуже такі дуже важливі моменти. Адже не тільки важливо те, що відбулося з цими людьми, які зараз перебувають в лікарнях. Ви знаєте, зараз скажу таку, напевно, жахливу річ, але вони то точно знають, що вони роблять. Ну, тобто їх лікують, вони знають, з чим вони зіштовхнулися і так далі. Ви бачили очі тих людей, які були співпрацівники цього заводу? Яких біда оминула, на щастя, да? Насправді вона їх не оминула. Не маєте ілюзій. Насправді вони можуть бути не обов'язково травмованими, але вони можуть понести психологічні травми набагато більші, ніж ті, які перебували в епіцентрі самої травми. Які фізичні травми понесли. Абсолютно точно. І вони не будуть розуміти, що з ними відбувається.
відбувається. Тому дуже важливо в цей момент керівництву працювати із цими людьми в тому числі. Розказати, який план заходів по безпеці, провести їм безпосередні курси. Взагалі зібрати їх, дати їм можливість виговоритися для себе, проговорити цю подію, яка відбулася. Адже це і в них відбулося. Романе, ви мали таку емоційну репліку? Що, немає такого у нас в Україні, що проводяться такі заходи і профілактичні, і освітні на підприємствах, і є можливість виговоритися, ні? Насправді, кожне підприємство, крім загальних вимог, які встановлює законодавство з охорони праці, може впроваджувати свою політику, свою систему охорони праці, управління нею на конкретному підприємстві, в конкретному цеху, в конкретній ділянці роботи. І ті підприємства, які на сьогоднішній день особливо мають іноземні інвестиції, вони особливо дбають про охорону праці, і вони є одні із таких показових, в тому числі в нас в Україні. Ми поки що стоїмо на початку цього шляху формування взагалі культури безпечної праці. І це не вже допоможе, якщо ми безперечно, воно допоможе, коли ми будемо на рівні там підприємства з працівниками проводити, і це повинно робитися. Але цей процес виховання людини, яка би дбала про свою безпеку, починає відбуватися з садочка, з початкової школи. Ви зверніть увагу, коли за кордоном ми буваємо, коли гуляють дітки, вони йдуть в жилетах світловідбивних. Вони, коли катаються на самокаті, на велосипеді, у них вже є захисний шолом. І є доріжки, по яких можна це робити. І це є комплексна проблема, яку потрібно вирішувати нам не точково. Служба охорони, служба праці, яка була свого часу реорганізована з Держгірпромнаглядом і інспекцією праці, вона запропонувала і уряд підтримує. Ми зараз починаємо розробляти нову програму охорони праці в Україні, яка би базувалася, власне, на тих практиках, які є в Європейському Союзі, і на тих директивах з охорони праці, які в Європейському Союзі вже давно прийняті, і вони працюють. І знову ж таки, не питання там нагляду і питання проведення там оцих розслідувань нещасних випадків, тому що це вже є постфактум. Нам потрібно акценти і системну роботу всіх державних органів змінювати на превенцію, на попередження, на виховання, на роз'яснення. Всі історії, які ми зараз почули, люди зазнали більших ушкоджень для свого здоров'я не тільки через те, що сталося на виробництві, а ще й через ігнорування керівництвом свого обов'язку врятувати життя та людини. Ми бачили, що для когось важливіше була вартість устаткування. Хтось боявся за свою свободу і не повідомляв в лікарню та до поліції, до там фонду тощо. Тобто ми бачимо, що людина ігнорує здоров'я іншої. В нас в Конституції приписано, що життя, здоров'я людини є найвищою соціальною цінністю. Це так, але чому так відбувається? Чому ми ігноруємо? Це через те, про що зараз сказав мій колега, що змалечку людина думає, дбає лише про себе і ігнорує все інше. Дбає про своє здоров'я, про свою свободу та про свій заробіток. Навіть ціною життя інших людей. Якщо в нас закладати з дитинства відповідальність соціальну, в першу чергу, за всіх, хто є навколо нас, тоді в нас буде інша спільнота. Тоді ми не про охорону життя праці, да, про охорону свідомості, так. Давайте вести мову. Ви знаєте, я вам хочу сказати, є одна статистика, проводилося дослідження, як люди себе ведуть, коли потрапляють в такі надзвичайні ситуації, адже це може бути і ДТП, і не тільки якісь уже травми на виробництві. Ви знаєте, людина не знає до кінця ніколи, як вона себе поведе в тій чи іншій ситуації, поки вона в неї не попадає. І от те дослідження, яке проводили колеги, 10% людей, як правило, дійсно будуть в ступорі, і вони не будуть знати, що робити. Ми зараз говоримо про свідків події. Не тільки свідків, хто учасників, взагалі ті, хто перебувають в епіцентрі цієї події. Да? 20% – це люди, які будуть функціонувати так, ніби от це нормально, я можу там якось організовувати, робити і так далі. А 70% людей – це величезний відсоток. Вони розгублені, вони чекають, що їм скажуть, що робити. От, до речі, ситуація у Сумах попередньо, там, де загинув чоловік, його довго не давали йому допомогу, і він врешті помер. Співробітники, які були поруч, свідками, вони могли також зателефонувати 102, 103, комусь з рідних зателефонувати. Ніхто не подзвонив. Давайте нагадаємо про кримінальну відповідальність за це, так? Юра, це є кримінальна відповідальність. Сказати. Давайте про кримінальну відповідальність, а потім ваша репліка. Це є кримінальна відповідальність, за залишення потерпілого в небезпеці так само кримінальна відповідальність. Але на що я хотів би звернути увагу?
люди намагаються якось так корпоративно захищати корпоративні інтереси, не звертаючи увагу на учасників оцього самого процесу, тобто на самих по собі людей. І дуже часто це і в таких екстрених випадках воно призводить вже далі до подальшого такого негативного розвитку ситуації. Я зараз не говорю про якісь там законодавчі речі чи про якісь ще моменти. Я зараз говорю про людське життя і про людське здоров'я. Дивіться, наші журналісти, от вони зібрали для вас нюанси, на які слід звернути увагу під час працевлаштування. Ще дізналися, на яку ж компенсацію ви маєте нагоду розраховувати під час травмування, не дай Боже, на роботі, ну і, власне, як отримати цю компенсацію. Ось що головне, дивіться. Закон захищає кожного працівника на роботі. Головне – офіційне оформлення. І тоді, у разі нещасного випадку на виробництві, робітник може розраховувати на відшкодування. Якщо неофіційно договір заключений, то компенсація залежить від волі роботодавця. Перелами, опіки, отруєння концентрованими кислотами, удари струмом – ці і не тільки травми, які працівник може отримати на підприємстві, є підставою для матеріальної компенсації. Нести відповідальність має, наприклад, інженер з безпеки праці, якщо така посада існує, та керівники вказано підприємство. Коли працівник отримує ушкодження на робочому місці, він має негайно розповісти керівнику. Той повинен викликати швидку чи доправити постраждалого до лікарні. Далі повідомити у Державну службу з питань праці та до Фонду соціального страхування. Вони спільно з керівництвом підприємства створюють комісію, яка розслідуватиме нещасний випадок. Через 10 днів учасники комісії, керівник підприємства, представник Держпраці та юридичної служби встановлюють ступінь вини потерпілого, керівництва та причини травмування. Працівник може не погодитися з висновками та оскаржити в суді. Аби отримати кошти на лікування, потрібно довести, що ви травмувалися ненавмисно. Всі ми розуміємо, що є якийсь журнал, який називається «Інструкція по безпеці праці», і кожен працівник там просто розписується, навіть не розуміючи, чому він там розписався. Сума компенсації залежить від офіційно встановленої оплати праці. І тут є декілька варіантів. Щомісячна виплата, яка компенсує частину заробітку, одноразова допомога у разі втрати працездатності чи смерті, пенсія по інвалідності. І головне – уважно читайте трудовий договір. І зверніть увагу, чи є там пункт про відшкодування коштів у разі травмування на виробництві. І ми запрошуємо приєднатися до нас Богдана Мельника. Богдане, розкажіть коротко свою історію. Вона з позитивним фіналом, чи не так? Ну, майже. Чи є відносне? Чи ще все не закінчилося? Так. Ще чекаю на відшкодування. Працював я на фабриці, де шліфував металеві деталі. І стояв, прочищав окуляри. І... Давайте глядачам скажемо, що це було в Польщі, правильно? Так, це було в гостиню біля Лешно. І здавав поляк назад каром. Він був, наскільки я зрозумів, підвипивший. І кермував електричним підйомом, вантажопідйомом. Так, так, так. І, ну, я кажу правду, як є, але це ніде не є задокументовано. Так. Тому що одразу він зник з фабрики. Він притиснув, наїхав на металевий ящик, і ящиком притиснув мені ногу. Я одразу відчув страшенний біль. І дошкандибав до кімнати майстерні, де майстер мені надав медичну допомогу, попросив його викликати шкаретку швидкої допомоги. Мене покинули там, я почав панікувати, 15-20 хвилин чекаю. Мені працівники закладу допомогли вийти на двір. Я приліг біля дерева, ще чекав півгодини. Тобто вони не поспішали викликати? Я думаю, що вони знаходили контакти лікарів, з якими можна домовитися, щоб це все не фіксувати, розумієте? Пізніше директор фабрики мене завіз на машині ще до шпиталю. В шпиталю я ще очікував, коли звільниться хірург. З минут 40-50 просив, щоб мені знеболювальне дали, сам умивався. Я вже дивився в аптечці якісь там ліки, кетоноли, думав, щось взяти, щось випити. Це я вже нарахував 3 години від початку інцидента, чи ні? Десь півтори було. Угу. Півтори-дві. І потім мені дали знеболювальне, зашили ногу.
І все, і я пішов спати. Все. Зашили, а у вас там було кілька переломів? У мене 6 переломів було, зміщені кості були, і вся нога в шрамах була. Це у ступні, так? Так, да, всі ступні. Як нині ви почуваєтеся? Ходжу, але по-твердому не можу ходити, тому що як притиснуло ногу, так все і лишилось. Лікарі кажуть, які шанси на 100% реабілітацію, і чи є вони на повну реабілітацію вашу? Ну, треба знову, у мене неправильно зрослися кості. Треба їх по-новому ламати. Неправильно вони зрослися через те, що все ж таки було втрачено час? От ваша думка, чи може вам лікарі сказали? Тому що, по-перше, я в лікарні був, просив надати мені рентген, історію хвороби. Ніхто зі мною не спілкувався, розумієте? Прийшов поліцейський, я викликав поліцейського, кажу... Ви самі викликали? Так, да, я просив працівників госпіталю і сам викликав. Прийшов поліцейський, слідчий, каже, що це не моя справа. Вони не хочуть цим займатися. Ви офіційно працювали на цьому підприємстві? Просто у даному випадку ми бачимо кілька кримінальних проваджень відносно керівника вашого підприємства, відносно інспектора по охороні праці, відносно лікарів, які надавали вам медичну допомогу, тому що вони надавали її неякісно і не так, як передбачають медичні протоколи міжнародні. В цьому випадку є просто купа людей, які порушують дуже грубо. Ще й поліція. Так, панове експерти, в ідеальному світі так, але от ми бачимо факт, є факт, людина сидить і нібито ще компенсації немає. Але ви вже добилися якоїсь компенсації, розкажіть як? Ну це лікарняні 18 місяців разом з реабілітацією, з усплатив. Скільки це на загал має на увазі? 100% зарплата від 18 місяців. Ага. Дякуючи всім полякам, які допомагали, я прислухався до думки суспільства, розумієте? Як є, так воно і висвітлює. Тобто як діяти? Вам розказали якусь схему, да? Як діяти в цій ситуації? Немає ніякої схеми. Я сам аналізував все, розумієте? Треба... Поділіться досвідом. Треба спілкуватися з людьми, як все діє, як система діє, розумієте? З адвокатами. Треба прослухуватися думки людей, які щось в цьому розуміють. Ну, дивіться, просто круто, дійсно, ви кажете, і так воно є. Але бачите, є розбіжності між теорією реальність, і між реальним так. життям. Чому? А можна задати питання? От ви зверталися до їхніх інспекторів, трудову інспекцію в Польщі, щоб вони вам допомогли в цьому питанні чи ні? Я, по-перше, стою в центрі, був мігрант-інфо, там надали адвоката, але ніхто цим не займався. Я стою в учрежденні по страждавшим преступлення, вони надавали психолога, ніхто конкретно нічого не може допомогти. Я сам, все сам, розумієте. Як діяти, Романе, якщо наші так от потрапляють в такі ситуації за кордоном? Привертати увагу ЗМІ, людей, спільноти, тому що ми бачимо, що просто різні посадові особи в різних органах ігнорують на 100% свої посадові обов'язки, ігнорують ставлення до людини і те, що вони мають робити. Тільки привертаючи увагу, тільки коли буде спільнота навколо цього дивитися за цим і керувати цим, тільки тоді ми зможемо добитися якогось результату. Це проблема не тільки в Україні. Тобто це все працює як світу. В Україні. Якщо привертаєш так. увагу на тебе, так, звертають так. увагу, ми бачимо, там правда є якась корупційна складова, або, можливо, зв'язки певні, що люди нехтують цими обов'язками через те, що їх хтось попросив. Такого не має бути. Давайте, Володимире Репе. Незалежно від того, чи то є в Україні, чи то є в європейській Польщі, у нас державні органи інколи діють в межах того, щоб закрити чи захистити роботодавця і не захистити нанятого працівника. Отут ми поки дивилися сюжети, я на що звернув увагу. У нас є дуже багато і в сюжетах класних коментарів, і вони йдуть від профспілки, тобто від об'єднання якраз нанятого працівника. І отут одним з основних завдань, бо ми про неї дуже часто забуваємо, одне з основних завдань профспілки є якраз і захист. І профспілка отут має добивати роботодавця, добивати всі органи про і компенсації, і про всі інші моменти. Ну, кінець кінцем так і вийшло, да? Громадяни допомогли, в принципі, я зараз і допомагають вирішити питання. По цьому прикладу, я зараз говорю про взагалі. Так. Про взагалі. А захист наших громадян у чужій країні, ну, це взагалі, мабуть, тема окремої розмови. Це дуже, дуже довго. Парамедик Ярослав Вус приєднується до нас. І розкаже, як діяти в тій ситуації, якщо ви стаєте свідком.
надзвичайної події. Це насправді жахливо, тому що будь-яке підприємство, яке є в Україні з іноземним капіталом, я таких бачу багато, на їхніх територіях є дефібрилятори і є аптечки. Якщо це якесь українське підприємство, яке пов'язане з якимось виробництвом, дає різні інструменти, циркулярка, болгарка, то все закінчується тим, що людині обрізає руку, і вона вмирає від кровотечі. Хоча насправді на кожному такому підприємстві має бути досить велика, масивна, якісна аптечка і навчені працівники. Тому що отримати травму дуже-дуже насправді просто. Або хоча б турнікет. Да, або хоча б жгути, турнікети і так далі. У мене просто виникає питання тоді, а чому ж немає цієї аптечки, коли дійсно є потенційна загроза, травма небезпечна для працівників? Та аптечка може це є. Це ментальність. Питання в тому, чи вміють цією аптечкою користуватися, чи знають насправді працівники, де вона знаходиться. Романи мають знати і вміти? Ви знаєте, я може скажу не професійно зараз, як керівник такого органу, але насправді у нас є... Як люблять таку фразу вживати митці наші, особливо літератори, письменники, совок головного мозку. Знаєте, от ми поки в себе не видавимо те, що от для людини, для нас це неважливо, її здоров'я – це щось таке, яке у нас там десятиліттями матеріал, да? Формувалася оця культура в радянський період, що, знаєте, там… людина це не є, як зараз у нас в Конституції прописано, основне, навколо чого всі інші речі повинні обертатись. І до того часу ми будемо бачити от такі от, навіть в сюжеті ми побачили, я зафіксував там останнє, де людина з настільною болгаркою електричною там, чи станком, і вона не має ні окулярів на собі, ні вух від шумів, які би захищали її, тому що це вже початок професійної хвороби і таке інше. І тому, чому я сказав про цю глибинну проблему, починати формувати потрібно з маленького. Тому що коли людині вже там 40-50 років, вона на підприємстві, було питання, там, чому от не надають допомогу. Та тому що на підприємстві, де це не культивується, де це не стоїть на такому ж самому рівні, як і заробляння грошей, на такому ж самому рівні на шальках терезів, мають стояти питання збереження життя і здоров'я громадян. І там тому стають люди байдужі. І людям це не пояснюють. Тут правильно було сказати, а хто вміє користуватися турнікетом, задайте питання. От колега парамедик, я наскільки розумію, він добре знає, про що йде мова. У нас є підприємства, і ми беремо участь в таких великих навчаннях, але там, де підприємства можуть і хочуть, саме основне, виділяти кошти на домедичну допомогу. Як а може це треба прописати перше... якось в законодавстві, щоб це було обов'язково? Не прописано, тому що законодавство загалом влаштовано таким чином. Ми цього не знаємо, бо про це не думаємо. Кожен з нас вже апріорі має знати, яким чином надати домедичну допомогу. Тому що є кримінальна відповідальність за залишення особи в небезпеці. Якщо ми вдвох знаходимося в кімнаті, і людина постраждала, і я не знаю, як надати їй домедичну допомогу, то як вас притягати до відповідальності? Це все одно буде ваша проблема? Це ви будете моя проблема, до відповідальності. Тому що закон виписаний таким чином, і я маю його знати, що я маю надати першу домедичну допомогу. Так, давайте нашого асистента давайте навчимо запросимо, глядачів да. надавати першу допомогу. Давай. Просимо асистента до нас зайти. Заходьте під оплески, бачите, у нас є імітація травми. Яка найпопулярніша травма? Кінцівки. Будемо вважати, що наш асистент хотів трішки підправити собі манікюр і порізався болгаркою. В першу чергу ми поговоримо зараз про кровотечу. Якщо ми знаходимо людину з кровотечою, то в першу чергу, якщо він не може зорієнтуватися, треба йому наказати притискати цю рану. Саму рану притискай максимально сильно. Далі ми будемо працювати з кров'ю, тому обов'язково нам треба використовувати рукавиці. Зажимай сильно і не переживай. Зараз тебе врятуємо і будеш далі жити і платити дорогу комуналку. Наступне, що нам обов'язково треба зробити, тиснути максимально сильно на рану. Для цього ми використаємо тиснучу пов'язку на цю рану. Беремо і рану дуже-дуже туго, максимально туго, наскільки можемо, замотуємо. Для цього навіть вже є спеціальні готові бандажі.
Да, там з пластмасовим утримувачем якимось. Так, пластмасова. Ну це в ідеалі. А якщо звичайний є бинт, можна. Якщо звичайний є бинт, тоді ми в саму рану вкладаємо щось тверде, наприклад, скручений бинт не розмотаний, і поверх його примотуємо. Тобто нам в саму рану треба покласти щось таке, щоб дуже сильно. Якщо нічого немає. А якщо взагалі нічого немає, рвемо на собі одяг? Якщо нічого немає, зараз ми зафіксуємо. Якщо нічого немає, то я просто одягну рукавиці і отак от зажмуємо рану і буду чекати приїзду швидкої. Або його буду просити затискати рану і чекати приїзду швидкої. Отака от пов'язка має бути нанесена одразу на рану, максимально сильна і максимально туга. Якщо ж, наприклад, вже навіть через цю рану просочується кров, ну тоді ми будемо вимушені використовувати вже жгут, який ми накладемо максимально високо, на верхню третину плеча нашому постраждалому. Вище рани. Вище максимально рани. Високо, максимально на верхню третину плеча, який ми затягнемо так, щоб зупинити цю кровотечу. І обов'язково зафіксуємо час накладання цього жгута на цій білій стрічці. Якщо жгута немає, то щось з одягу є, що може туго зафіксувати. Краще, якщо нічого немає, просто максимально сильно затискати рану. Так, вкласти його, тиснути кулаком, тиснути коліном, чим завгодно, просто максимально сильно тиснути в експерти наші живі репліки можна, а можна запитати? Давайте. Подивіться. Але дуже коротко, бо в нас час ефіру вже забігає. Дуже коротко. Дивіться, ми це говоримо в ідеальних умовах, коли в нас є поряд рукавички, пов'язки, жгути і все інше. Зараз вам Ярослав скаже, що рукавички мають бути завжди. Я вам хочу сказати, рукавички мають бути не тільки задарма, а лежати в кожного в автомобілі в необмеженій кількості. І буквально на минулому тижні після одного з таких випадків рукавички я вже собі в машину купив, сьогодні буквально перевіряв, чи вони там ще є. Отут от на що я хотів би звернути увагу. Якщо немає цього всього, що робити? Бо насправді, якщо ми спитаємо, чи в когось є рукавички, або інший момент, чи хтось знає, що таке турнікет, навіть на підприємстві, то там буде двох. Ну, Ярослав сказав, тиснути чим дуже, чекати швидкої. Максимально сильно тиснути в саму цю рану. Давайте ми будемо просити постраждалого стиснути, бо це його кров. Тисне. Так, а можна просити тиснути постраждалого, або я його вкладу. А тим часом візьму будь-який пакет, покладу на рану і притисну цю рану коліном і буду стояти на своєму коліні до приїзду швидкої допомоги. І ще я хотіла, знаєте, на що звернути увагу? Уже з психологічного аспекту. Ви звернули увагу, як працював парамедик? Він говорив з потерпілим. Він казав, зараз я тобі це зроблю, в тебе от відбувається така ран. Професійні парамедики, якщо ви звернули, Юра розказував, да, що я розмовляв із потерпілим. Під час польоту. Це надзвичайно важливо. Те, я думаю, що найбільше могло і травмувати нашого присутнього гостя, тому що його покинули. Тобто найбільша травма для людини – це відчути, що вона один на один залишилася. Ви уявляєте, яким в нього був біль? Він міг в цей момент померти просто від больового шоку. Він міг навіть не пам'ятати про телефон. І це найскладніше. Тому пам'ятайте, якщо ви навіть не вмієте надати допомогу, наприклад, у вас немає таких, то ви розмовляєте, робіть максимально, хоча б дізнайтеся якісь елементарні речі надання допомоги і викликайте, звертайтеся за допомогою. А нам вже час звертатися до наших присяжних. Так, принаймні, ми поговорили, поінформований, значить, озброєний. Дуже сподіваємося, що ось вся ця інформація вам ніколи не стане в нагоді просто, аби вона була вами зафіксована. Ми запитували присяжних. Але її запам'ятайте. Абсолютно точно. Ми запитували, чи слід здавати іспит на знання техніки безпеки на промислових підприємствах. Як ви вважаєте, слід чи ні? Можна. Так, за те, що слід вважати, так, одноголосно майже, так? Да, майже да, одноголосно. Такі настрої поглядацтва. Ми дякуємо нашим гостям і експертам. Ми сподіваємося, нашої програми люди частіше будуть думати про наслідки своїх вчинків. А життя наше ставатиме кращим кожного дня, ну бодай на ту одну саму дещицю. Слава Варда. Катерина Труш. Бережіть себе і своїх близьких. Слава вам. Криминал.